4-річна Анна міцно тримає руку тата і не відпускає. Валентин горнеться до мами. Їхні батьки щасливі і кажуть, навіть не відчувають, що це діти всиновлені. Добре, задоволені. Те, що прийомні батьки та опікуни можуть подарувати не менше любові, ніж рідні батьки, переконалась і Анна Марія. Батьки дівчини хворіють, тож опікунство взяла на себе бабуся. До бабусі, бабуся опікун, я ставлюся до неї, може, як до бабусі, але все одно вона мені дуже близька та рідна. Вона ніколи мене нічим не обділювала, в мене завжди все було, я не знала, як то... Я все мала. Соціальні працівники кажуть, наразі 92% дітей-сиріт виховуються в сім'ях і лише 8 в інтернатах. У нас 16 дитячих будинків сімейного типу, 64 прийомні сім'ї і 918 дітей виховуються під опікою. Ну і понад 400 дітей знаходяться в сім'ях усиновлювачів. Здебільшого бокованці всиновлюють немовлят. У нас 42 подружні пари на обліку для усиновлення. Розумієте, 42 подружні. Так, так. Саме на маленькі. Саме на маленькі. Як, з одного боку, позитивна якби тенденція, але з іншого боку, ну, хвилює той факт, що все-таки от саме зростає кількість бездітних пар. Хоча на свою родину чекають і діти старшого віку. До прикладу, ця подружня пара всиновила 16-річну дівчину. У нас теж була дівчина 19 років, якій не стало. І ми так... І вирішили брати велику дівчину, і навіть вона схожа на нас. Загалом усиновлення наразі чекають 240 дітей. Фахівці кажуть, і опікуни, і усиновлювачі отримують допомогу від держави. Перші два прожиткових мінімуми на дитину щомісячно. 30% грошового забезпечення надається прийомним батькам, а от усиновлювачі отримують одноразову допомогу, як при народженні дитини. Соціальні працівники сподіваються, що й надалі все більше дітей матиме змогу виховуватись у повноцінних сім'ях. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.